В Україні активно зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. У Житомирі кількість хворих за тиждень зросла на 53%, в зв'язку з чим у школах та позашкільних навчальних закладах оголосили карантин. Лікарі дали кілька порад, як берегти себе і свою дитину від грипу. Найкращий метод захистити себе, щоб не захворіти на грип, це є вакцинація. Але якщо ви не провакциновані і ви хочете звичайними методами оберегтися, тобто провітрювання, миття рук, уникати контакту, носіння маски. Якщо ви звертаєтеся у медичні заклади, обов'язково носіння маски. Звертатись до лікаря найперше. Якщо висока температура, ви можете сконтактувати з лікарем по телефону або викликати його на дім. Перші симптоми – різке погіршення самопочуття, висока температура, головний біль та нежить. Існує кілька різновидів грипу. За словами медиків, у Китаї зафіксували новий вид – коронавірус. Найчастіше у нас спостерігається грип типу А та типу Б. Виявлений новий різновид – коронавірус. Симптоми протікають схожі як з грипом або вірусною інфекцією з високою температурою, з інтоксикаційним синдромом. Поки що вакцини немає, і вакцину, щоб створити, потрібно декілька років. Лікарі говорять, для діагностики різновиду грипу пацієнту потрібно зробити тест. Потрібно купувати експрес-полоски в аптечній мережі. Купує це хворий. У нас на даний момент тест-полосок немає. Якщо хворий госпіталізується у стаціонар, там уже вони беруть посіви і аналіз відправляють в лабораторний центр, де роблять посів. Маленьким пацієнтам лікарі радять пити вітаміни та з обережністю ставитись до народних методів лікування. З 3 років можна застосовувати комплексні вітамінні засоби. Згідно віку, їх зараз дуже багато на ринку. З народних методів багато пити. Це можуть бути вітамінні чаї, це може бути відвар шипшини, компот сухофруктів, лужні води, зазвичай звичайна кип'ячена водичка. Поїти дитину треба, щоб не було явищ інтоксикації, щоб краще збивалася температурка. На рахунок народних методів бабушкиних, таких як розтирання медом, різні гірчичники, компреси. Зараз я не рекомендую їх застосовувати, тому що у діток зазвичай страждає алергічна реакція організму, алергічний фон. І дуже часто на фоні прийому меду, калини, малини у дітей розвиваються обструктивні бронхіти, ларингіти, висипання. І потім важко зорієнтуватися, чи це дали ліки, чи це народні методи лікування.